початку року Буринська районна лікарня недофінансовується. За словами голови райради, на цей рік їй потрібно 23 мільйони гривень, але з них 10 мільйонів надійде до міської ради, яка не хоче передавати гроші. Через це є борг із зарплати 750 тисяч гривень. Працівники лікарні та мешканці Бурині сьогодні мітингували. Чого бояться люди, розкаже Євгенія Токарєва. На мітинг біля Буринської міської ради зранку зібрались працівники центральної районної лікарні та місцеві жителі. Мітингували проти закриття лікарні. За оцінками поліції, прийшло близько 200 людей. Голова ТГ на сесійній раді предложив взяти і первинну ланку оставити, а вторинну ланку хай їздять, лічаться люди в путівлю, будемо переправляти гроші чи в Конотоп, чи в Суми, хто кому. Куди не можу знайти, добратися, до Конотопа чи куди? Ми пенсіонери, нам треба сюди хоч чимось доїдеш, а туди чим. Ми стаціонар, ми вторинна медична ланка. Він притримав у себе, за січень він розрахувався, він передав нам цю субвенцію, ми зарплату отримали. За лютий ми зарплату не одержали. Мені 52 роки, куди я поїду на роботу, якщо мене сократять? На лікарню виступаю. Так, мені не треба йому роботники, розумієте чи ні? У мене мала дитина теж вдома, внучка. Куди я поїду? До кого мені їхати? У мене два пенсіонера по 80 років, а він хоче лікарню закрити. Голова Буринської об'єднаної територіальної громади Віктор Ладуха говорить, гроші на виплату заробітної плати є, лікарню не закриють. Кошти на районну лікарню профінансовані, що субвенції з держави приходять, профінансовані до кінця року. І ніхто не буде скорочувати лікарів у районній лікарні. Якщо буде скорочення, закриватимуть, я ще повторюся, ми заберемо її на місцевий бюджет. У 2019 році з державного бюджету до Буринського району надійде 17 мільйонів гривень медичної субвенції. 10 мільйонів гривень перерахують об'єднані територіальні громаді. 7 мільйонів гривень – у районний бюджет, розповідає голова райради. Уже з березня місяця працівники лікарні не зможуть отримувати заробітну плату в повному обсязі. Хоча в нас і так є незабезпеченість. І такі кроки викличуть те, що ми своїми 7 мільйонів, які будуть у нас в районному бюджеті, зможемо забезпечити буквально 2 місяці ще. Після мітингу біля міськради працівники лікарні та громади прийшли на сесію Буринської райради. Тут вдруге вирішуватиметься питання про створення комунального некомерційного підприємства «Буринська центральна районна лікарня». Залишити її в тому формі, як вона є, але значить, з тим, щоб стало некомерційне підприємство. Тобто вони могли далі працювати і свої, скажімо, дійства отримати зарплату, все як положено. Його треба приймати, його треба рішати. Треба рішати так, як треба людям. У нас є медичні працівники, які точно знають, що треба. Хай ми не спеціалісти, але є люди, які в цьому компетентні. Із 30 депутатів на сесію прийшли 16. Кворуму немає. Із 14 відсутніх – 8 члени фракції «Батьківщина». Це її повний склад. Я довірна особа по виборах, так що я займаюся виборами. Мені я не був сьогодні, не знаю, там ситуації до чого. Я в Ромнах. Я не володію ситуацією, я не знаю, бо я не був вже двоє суток на місці. У Буринській центральній районній лікарні працює 280 працівників. Вони обслуговують 24 тисячі людей з усього району. До кінця року ще на цю субвенцію, яку ми отримуємо з державного бюджету, ми зможемо якось існувати. Звичайно ж, якщо громада передасть свою частку субвенції на обслуговування свого населення, на вторинний рівень саме нашої лікарні. А з початку 2020 року такі заклади, як ми, які не перетворяться в комунальні некомерційні підприємства, фінансуватися з державного бюджету не будуть. Наступне засідання сесії, де депутати спробують перетворити лікарню у некомерційне підприємство, призначили на 12 березня. Євгенія Токарєва, Віктор Лапченко. Новини на ЮАСУМИ.